серце в двох місцях, а живеш в одному. Розриваєшся між сушею і морем. Та шукачки к'юті марок тобі допоможуть, бо знаються на рішенні проблем. Ці гори тебе кличуть, гармонія висот. У цьому домі так прекрасно все. І сонце світить на гірські тераси. Бачиш ти, 23 різні кольори листви. І не можеш обрати один, дуже важко обрати одне. Летіти, бігти, стрибати чи плисти, адже це все твоє. А з іншого боку є місце, яке ще крутіше. До того ж воно більш твоє. Вперед, ти знаєш про що я. Секвестрія – це супер, ти мусиш жити в ній. У царстві під водою, хай буде дім твій. Бути тут із друзями – це прекрасно. Прискатися піною – хіба не щастя. Попливеш у море без меж, де черепахи пливуть юрбою. Забудь про все, море круте для всіх і для нас. Щасливий!